Біноклі бувають ось такі. Бувають з сіткою і компасом. З сіткою, з компасом, з підсвіткою компаса. Ось такі. З сіткою, з компасом, з підсвіткою компаса, з підсвіткою сітки. Всім привіт, канал 100x Zoom. Сьогодні хочу вам розказати все, що я знаю про біноклі з компасом. Їх є зараз доволі багато на ринку. Вони є дуже-дуже різні одночасно, але і одночасно вони мають одне спільне. Ось подивіться, бачите? На вигляд вони дещо відрізняються. Правда, за розміром майже однакові. Ось, наприклад, ось цей бінокль, він без компаса, у нього є тільки сітка. Але за розміром вони однакові. Тобто відрізняються вони деколи доволі так суттєво, зовнішньо і те, що в них сюди напхано. Але вони мають одну спільну характеристику. А саме... кратність. Ось подивіться. Цей бінокль 10x50 написано. Цей теж написано 10x50. Тут в мене 4 біноклі, у яких написано 10x50, а п'ятий 7x50. І щоб ви розуміли, у цих всіх біноклях збільшення в 7 разів. Не в 10, а в 7. І ось такі біноклі, щоб ви бачили, ось такі на вигляд вони. 90% випадків в біноклях є семикратне збільшення. Треба дивитися на діаметр вихідної зіниці. Бачите, якщо вам видно, по суті, одним словом, я думаю, ви бачите. Діаметр одинаковий, 7 мм. Так само і тут, 7 мм. У них всіх семикратне збільшення. Що би тут не було написано, 7. Я ще раз хочу повторити, в 90% випадків в таких біноклях з компасом і з сіткою семикратне збільшення. А далі розкажу, чим кожен бінокль відрізняється один від одного. Ось, наприклад, взяти, спочатку візьму ось цей. Бачите, він простий семикратний бінокль. Є наочники, їх можна ось так згинати. Мають ковпачки, сумки різні. Юстуються вони приблизно однаково. І це доволі складно, тому що всі ці біноклі дуже сильно проклеєні. Вони доволі добре водозахищені. Не бояться там занурення навіть під воду на секунду, на дві. Дощу ці всі біноклі не бояться. Але вони дуже сильно бояться легких ударів. Вони є не дуже надійні. Тому що в деяких біноклях там прям зажимна пластина може бути пластикова. Тобто антиблікова кришечка на призмі, яка ось тут знаходиться, призма, антиблікова кришечка. І вона зразу і служить зажимною кришкою, пружиною такою. Це важко назвати пружиною. Кругом силікон. Тому майте на увазі, що ці біноклі, вони є... вони більше такий розхідний матеріал. Тобто вони відносно дешеві, хоча є і за доволі велику ціну. Там, в середньому ці біноклі десь коштують $100-150. Дехто може такі біноклі продавати і за 200, і за 300. Я б не сказав, що там якась надзвичайно краща якість. Я так думаю. На рахунок... просвітлення. Просвітлення в них є різне, є, на мою думку, одношарове, а в деяких біноклях відбиті промені йдуть таких різних кольорів, наприклад, як в цього. Мені здається, що в цього трошки краще по просвітленню лінзи. Саме лінзи. Про призми я не говорю. Я не впевнений, що тут призми є просвітлені. Розумієте, бінокль семикратний і доволі світлосильний. Тобто, тут навіть якщо ви нанесете мінімальне просвітлення, ви все рівно будете мати доволі яскраву картинку. Навіть в темну пору доби теж. Отже, ось цей самий дешевший, самий бюджетний бінокль. Тут можна написати все, що завгодно. Він має тільки кутомірну сітку. Тепер ось цей бінокль. По суті, він такий же самий, як попередній, просто в ньому є компас. Компасом як користуватися? От сюди, на оцю білу поверхню, попадає світло.
в день, і ви бачите компас. Ось так крутите, компас, стрілка компаса крутиться, і ви, ну, визначаєте азимут. В темну пору доби сюди світло ніяке не потрапляє, і ви ось так натискаєте. Тут засвічується лампочка, світодіод, і йде підсвітка компаса. Світиться вона, ну, стрілки червоним кольором. У всіх біноклях може глючити компас. Тобто стрілка може бути якась розмагнічена. От, наприклад, ось тут кожен бінокль, по суті, то більше, то менше підглючує. Якщо я виходжу на двір дивитися в ці біноклі, деякий бінокль далі глючить, не знаю чому, а деякі працюють, ну, по суті, ідеально. Тобто там ось так крутиш біноклем, і стрілка зразу, вона ніде не зависає, зразу теж крутиться. Тому майте на увазі, що завжди може попастися брак. І от саме з компасами цей брак є найбільший. Тобто по юстуванню у ці біноклі ще доволі так нормально. Я б не сказав, що часто зустрічав браковані біноклі, а от по компасу доволі таки часто. Отже, в цьому біноклі лише підсвітка компаса. Переходимо до ось цього бінокля. Тут, бачите, правдиво написано 7х50. Я його купив дорожче. Він є дорожчий, ніж ось ті всі інші. Я не знаю чому, але, чесно кажучи, ну, він якийсь на вигляд такий, ну, міцніший, якби. Просвітлення в ньому, на мою думку, краще, ніж в цих, які тут є наведені, інші. Мені він більше подобається. Правда, він тут, бачите, так прогумований. Його навіть не знаю, як добиратися. Ну, мабуть, теж треба якось зрізати. Корпус буде просто пластиковий. І десь шукати юстувальні гвинти. На рахунок компаса, тут він працює, ну, нормально, без ніяких нарікань. Як добратися до компаса, я не знаю. Лише можна тільки ось тут відкрутити, поміняти дві батарейки. На деяких біноклях розмір батарейок відрізняється. Підсвітка, на рахунок підсвітки. Підсвітка тут вже, бачите, синього кольору. Ось такий він. Доволі непоганий. Мені з цих біноклів він, ну, більш-менш подобається. Так, а тепер от подивіться. На вигляд вони, по суті, одинакові. Правда? Ну, і цей семикратний, це не обговорюється. Але у них є вже доволі така велика, я б сказав, різниця. І для когось це буде позитив, ну, або плюс до його характеристик. А для кого буде мінус? Цього бінокля йде підсвітка тільки компаса. А ось в цього бінокля підсвітка і компаса, і кутомірної сітки. І я вважаю, що такі біноклі в темну пору доби використовувати, ну, принаймні військовим, не бажано. Так, зараз. Ось бачите? Ну, тобто видно підсвітку сітки. Я дещо пізніше проведу експеримент в темну пору доби. Буду, якби, нажимати на оцю кнопку. І на відстані приблизно 50 метрів теж в бінокль дивитися, якби, сюди на цей об'єктив і знімати. І перевірю, наскільки буде видно. І в цьому біноклі підглючує компас. Я його вже міняв, у мене є, ну, маленький компас є. Я його ставив, і все рівно інший компас теж тут підглючує. Я не знаю, мабуть, тут щось намагнічене, чи це від батареїв, чи... Ну, мені важко сказати, але щось, мабуть, тут дає глюк. Ось так ще раз покажу. Підсумовуючи все, що я так більш-менш про них знаю, протестував, можу сказати, що, мабуть, краще купити, ну, на якусь суму, ну, наприклад, на 10 тисяч гривень, краще купити 2 або 3 більш таких дешевших, у яких
не буде навіть підсвітки, ну, в яких не буде підсвітки кутомірної сітки, це ну, швидше за все, її не потрібно вам. І краще їх купити там 2-3 бінокля, і якщо один розіб'ється, взяти другий, ніж один за 10 тисяч. Ну, це на мою думку. Тому що все рівно, ну, я їх розбирав, я точно знаю, що там всередині. І повірте, якщо бінокль коштує 3 або 4 тисячі гривень і коштує 10 тисяч гривень, то ну, я не думаю, що в них там всередині щось надзвичайно надійніше зробили кріплення призм. Ну, я так не думаю. Отже, я знімаю через бінокль 7х50, у якого немає підсвітки кутомірної сітки. А напротив людина, бачите, з включеною підсвіткою. Ну і її видно. На телефон це гірше видно, от коли дивишся очима, це прям дуже-дуже добре видно червоний спалах. Так що майте собі на увазі. А зараз буде другий бінокль, це я вже дивлюся, ну і знімаю через Pentacarem 15х50. Тут ще краще видно. Так, ось він. Бачите? 15-кратне збільшення. Ну, тому в темну пору доби вас буде дуже-дуже добре замітно. Всім дякую за перегляд відео. Надіюсь, воно було для вас інформативним. Робіть висновки, не забувайте, поставте лайк. І до нових зустрічей!